Вот осколок. Вот это вчера влетело. Вот тут мои детки сидели. И вот тут оно, получается, сюда упало, задымило, чтобы полный дом был дымом. Щасливий випадок вберіг родину від трагедії, розповідає жителька села Новогуполівка Інна. Різкий хлопок, стекла посипались, я бігом в кімнату влетіла. Дочка з дітьми вискочила з кімнати, вони якраз сиділи в той кімнаті з махонькими дітками, куди осколок влетів. І ми сиділи десь з полчаса, ну, от придбанник у нас там, де ні окон, ні двері нету, ми там сиділи. Після влучання ракети неподалік будинку Анастасії жінка на деякий час відвезла дитину до бабусі. Каже, лячно тепер, але виїжджати з родиною все одно не планує. По господарству справляюсь, домашні справи роблю і прислухаюсь до кожного шуму, щоб ніде нічого не летіло. Шоу вчора було. Великий бум. Вон в людей і вікна, і двері все пооткривалося. Хороше було. Вам було чутно? І в мене вікна і посипалися, і, ну, не сладко. Зараз ми стоїмо саме на тому місці, де був прильот, і найбільше уразили житлові будинки. Це пошкоджено дахи, пошкоджено вікна, вилетіло скло в багатьох. Пошкоджене було тільки житло. Люди живі, здорові. Це перший обстріл їхньої території, розповідає Галина Лаврова. Зараз у селі проживає 1139 людей. Багато з них – вимушені переселенці. У мене люди не виїжджають. Але приїжджих зараз багато з міста Запоріжжя. Приїжджають до своїх рідних, близьких, знайомих. Залишаються, тому що після прильотів в Запоріжжі, то, звичайно ж, люди бояться в багатоквартирних будинках. Велика кількість переселенців в мене зараз на території, але ніхто не поїхав на даний момент. Все село на місці. Наслідки обстрілів зафіксували представники спеціальної комісії Вільнянської міської територіальної громади. Згодом вирішуватиметься питання про надання допомоги жителям пошкоджених будинків, розповіла Галина Лаврова. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук, Суспільне новини, Запоріжжя.